Привіт, Юліанка. Сьогодні зламала нашого слізня ось цього. Ось що вона зробила. Як вона запхала туди, непонятно. Абсолютно. Він тепер не перепихається назад. Це якась фігня вийшла повна. Не залазить назад. Ми тут ржаємо і не можемо поняти, що тепер з ним робити. Треба оцю штуку, значить, відрізати. І тоді він стане просто шариком ось цієї. Хто знає, що з ним робити, як його назад запхати. Він не засовується. Як вона його витягнула, непонятно. Яким чином вона через цю маленьку штучку прохала. Ляна, як ти умудрилася це зробити? Ну дай. Ляна мені свою руку дає. Прекрасно. Коротше, якось вона перепхала через оцю сіточку, через одну ту малюсеньку дірочку, цілу цю кракозябу зі всім слізням. Треба умудритись так зробити. От і все. Так що, напевно, ніхто ще такого експерименту не робив. Пробуйте, і у вас вийде. Наш тато придумав, що можна тягнути і витягнути. Проліз! Що це? Проліз, Юліана? Треба запхати назад. Чекай, я подивлюсь на нього без сіточки. Дай покажи мамі без сіточки. Покажеш мені без сіточки, який він? Зайка. Та зараз я тобі віддам, будеш бавитися. Не хоче Дана від фу. Він похожий на якийсь. Коротше, як шкіра з жиром. Точно зараз сюди. Коротше, якась б'ється. А коли так нажимають на своє соні, це прикольно, а так в руках взагалі не прикольно. Дійсно якась така м'яка штука, якийсь силікон, бо не знаю, що це. Коротше, дайте. Ладно, ми його витягнемо, назад запхаємо, так? Більше не будеш так робити?